Тиждень на старті і моє вітання усім глядачам. Понеділок уже майже позаду і відзначився він такими подіями. Вінниччина знову на схід. Хто вбив депутата облради? Бізнес-омбудсмен стає на захист. Допомагаєш армії – отримай пільгу на податки. Саме такий крок ініціює Міндоходів України, прес-служба якого і інформує. До тих бізнесменів, що закуповують бронежилети або продовольство, податкова буде більш лояльною. Раніше Міноборони повідомляло, що станом на 1 липня в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства для допомоги Збройним силам від юридичних і фізичних осіб надійшло більше 134 мільйонів гривень. Ну а в зону АТО із Вінниці відбув зведений батальйон. Більше 100 бійців із різних спецпідрозділів поїхали на зміну бойовим побратимам. 80% з них вже вдруге відправилися в зону бойових дій. Переконували цього разу, знають, що на них чекає. Та підготовка з екіпіровкою набагато краще. Ірина Дідук розповість більше. Здоров'я бажаю, товариші міліціонери! Вдруге на схід їде 30-річний Михайло Стачук. Хлопець уже 10 років працює в міліції. Зізнається, почуває себе впевнено. Психологічно загартований, та й підготовка з екіпіровкою цього разу значно краще. Зараз більш-менш нас екіпірували, так що вже якби не так страшно, як в перший раз. Щоб закупити для батальйону бронежилети 4-го та 6-го рівнів захисту, правоохоронці різних служб всі до одного перерахували свій одноденний заробіток. Забезпечені вояки і касками. Одному з них, як оберіг, кохана дівчина примудрилась передати навіть кевларову. Вона в 5 разів міцніша за сталь. Ні, ну то хорошо, це вже вам 20 буде. Баришня подивилася. Береже баришня. Це з тої самої партії, що ми. Підтримали вінницьких вояків і підприємці. Напакували сала щасником, закупили шкарпетки, цигарки, передали щітки та зубну пасту. Здавалось би, недорогі речі, але вкрай необхідні. Всі підприємці, весь колектив ринку «Урожай» передавав їм, щоб вони живі і здорові повернулися до своїх дітей, до своєї сім'ї, тому що всі рідні, які зараз її будуть проважати, всі за це переживають. Своєю впевненістю вояки намагались підтримати рідних, які прийшли проваджати їх на схід. Щоправда, жінкам втримати сліз не вдалося. Дуже важко в мирний час. Таких дітей, таких наших соколів. Дуже важко. Щоб повернулись з перемогою, щоб було мирне небо над головою живими. Окрім підтримки близьких, солдат благословили в дорогу і священники, аби додому повернулись живими всі. Цього разу на Східний фронт відправили майже 150 правоохоронців. Ми поки не знаємо, куди вони їдуть, на який час. Тобто місце дислокації буде визначено на місці. І також час також буде визначено до особливого розпорядження. Окрім своєї екіпіровки, вінницькі бійці повезли на передову бронежилети, каски, продукти та інші необхідні речі. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Кабмін хоче ввести посаду бізнес-омбудсмена. Це буде посередник між бізнесом та владою. Він буде опікуватись створенням комфортних умов для підприємців та допомогою у різних незаконних у разі незаконних дій тих чи інших органів державної влади. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Ввести нову посаду хочуть до кінця цього року. Це один із кроків у боротьбі з корупцією. Зокрема, Кабмін планує подати до Верховної Ради закон про податковий компроміс. Він дасть можливість підприємствам, які мали заборгованості перед державою до 1 січня цього року, провести звірку із податковими органами і легалізувати свої фінансові показники. Крім того, в програму боротьби з корупцією входить розробка пакету законів про спрощення регуляторних процедур. За останні 3 місяці уряд уже скасував 67 таких. Законопроект є ініціативою громадськості. Ну, а я дякую, що ви з нами. Ми продовжуємо наш випуск. Ой, на Івана да накопала. Чемпіон він і у 70 чемпіон.
Українській енергетиці надзвичайний стан. За закон про його введення наприкінці минулого тижня у першому читанні проголосували народні обранці. Згідно ініціативи, уряд отримує право контролювати споживання, постачання та продаж енергоресурсів. Підтримали парламентарі і ініціативу реформувати «Нафтогаз». Остання дозволяє залучити європейських та американських партнерів до управління газотранспортними потужностями без передачі прав власності на них. Також передбачено, що НАК «Нафтогаз України» розділять на дві компанії. Одна віддатиме виключно транспортуванням газу території України, інша буде піклуватись про накопичення блакитного палива у сховищах. Підозрюваних у вбивстві екс-депутата обласної ради Валерія Беленя затримали. Вінницькі правоохоронці 2 липня арештували 3 чоловіків, які можуть бути причетними до його вбивства. Нагадаємо, депутата побили бітами в ніч з 3 на 4 березня у власному будинку у селі Зарванці. Його дружина теж постраждала, але залишилась живою. Наразі 3 підозрюваних перебувають під арештом та дають покази. 2 з них – 31 та 37 років жителі Вінниці, ще один – 36-річний мешканець району. Усі уже мають кримінальне минуле. 2 відсиділи у в'язниці за вбивства, 3 – за крадіжки та грабежі. За фактами розбійного нападу і умисного вбивства з корисливих мотивів відкриті кримінальні провадження. Злочинцям загрожують до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна або довічне позбавлення волі. Свій злочин зловмисники хотіли прикрити політичною ситуацією, видавши себе за майданівців, які начебто борються з злочинною владою. Можливо, це була така мета направити на інший шлях, коли скоїли вбивство, вони викрикували слова «Слава Україні», «Героям слава», «Не Майдан», хоча абсолютно ніякого відношення вони до цього не мали, просто я так рахую, що вони розуміли, що ці слова чує дружина потерпілого, тому і це використовували. Ну і, звичайно, маски використовували, ці біти, так, створити такий, будемо говорити, зовнішній антураж, що це, можливо, якісь чи учасники Майдану, чи якісь інші люди, які мають відношення до якихось таких, знаєте, політичних направлень, хоча в них абсолютно ніяких політичних направлень, це звичайні кримінальні злочинці, які на шлях виправлення не стали і продовжували скоювати особливо тяжкі злочини. На 78-му році життя помер актор Вінницького театру імені Садовського, народний артист України Нестор Кондратюк. Він народився 5 квітня 1937 року у селі Людвінов, що нині у Польщі. До Вінниці потрапив під час строкової служби. В армійському самодіяльному гуртку почав займатися балетом, потім пройшов відбір у Вінницький драматичний, в якому і служив після закінчення інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. За півстоліття, які Нестор Кондратюк прожив, на сцені він зіграв майже 200 ролей, а в радянські часи з'являвся і в кінострічках. У 2008 році талановитого актора указом президента України нагородили орденом за заслуги 3-го ступеня. Нестор Кондратюк пішов із життя 6 липня після тривалої хвороби. Івана Купала вінничани цьогоріч відзначили доволі скромно, адже ситуація в державі як фінансово, так і емоційно не сприяє масштабним гулянням. Однак без звичних українських пісень, танців та купальських обрядів не обійшлося. Майже на усіх міських водоймах святкували Купала. Як воно пройшло, то свято біля озера у мікрорайоні Олії жиркомбінату бачила наша Тетяна Орлова. Купальське святкування у мікрорайоні Олії жиркомбінату розпочалися з водних процедур. Діти стрибали, ляпались та пірнали в озері. Дорослі в цей час займали місця на пагорбі та у затінку під соснами. Очікувані дійства. Але цьогоріч воно було не містичним. Глядачів дитячі колективи розважали сучасними танцями. З імпровізованої сцени лунали привітання, жарти та загадки. Охочі співали разом з артистами, адже Купала – свято народне. Народ гуртується, собі сходиться, що не забувають ці свята українські. Приємно подивитися, хороший настрій, послухати наші українські традиції. Людям є розвага якась, бо свято раз в рік Івана Купала – це таке воно якби традиційне, і то, що воно біля водоймища, тут дуже цікаво, цікаво розважити себе і дітей.
Однак цьогоріч гуляння на озері були не такими масштабними, як зазвичай. Від розваг із вогнем організатори вирішили відмовитись, мовляв, не та ситуація в державі. Ми вогнища не будемо, бо сьогодні війна в державі, а верба є, будуть розривати ці квіточки верби. А ми трошки сьогодні гарничені, бо знаєте, і радісно, і грустно. Тому це свято ми направляємо більш таке, знаєте, патріотичне в українському стилі для підтримки наших воїнів. Ми вважаємо, що це потрібно робити, тому що люди зараз потребують уваги. На жаль, ситуація складна, і тому про людей треба піклуватися, щоб вони розуміли, що про них дбають, про них не забувають, для них влаштовують хоч якісь радощі. Трендом Івана Купала стали вишиванки. Ті, хто одягнув їх на свято, змагались за найкращу. А поряд із ними і найактивніші його учасники. Але додому із гарним настроєм повернулися всі. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Ну а біля мерії сьогодні розв'язали справжню мокру війну. І ледь не вичерпали усі фонтани. Ось так вінницька дітвора святкувала Івана Купала. Обливай, кого попало. Під таким гаслом майже 300 підлітків в центрі міста мочили перехожих наліво і направо. Робили це організовано, оскільки спеціально готувалися. Заклик прийти до міської ради на народне свято з'явився в соцмережі. Водяні війни почалися о 12:00 і тривали декілька годин, допоки не закінчилась вода. Адже господарники передбачливо вимкнули усі фонтани. В бій йшли бризкалки, водяні пістолети, пакети та навіть важка артилерія, відра. Купальники обливали навіть трамваї з тролейбусами. Під роздачу попали і міліціонери, які слідкували за порядком. Дехто з перехожих намагався втихомирити дітей, але марно. Намочили і нашу знімальну групу. Всі, ну, як будто один одного знають, всі обливаються, всім весело. Круто, молодці, хай дітки віддихають. Веселі в нас діти, веселі. Зі святом їх всім. Здоров'я їм крепка і любові. Золоті медалі та сертифікати за зайняте перше місце на Кубку Європи з пауерліфтингу привезли двоє вінничан – Віталій Вдовкін та Юрій Приймак. То було б не дивно, якби не вік спортсменів. Обидва розміняли сьомий десяток. Турнір проходив у Хмельницькому учасникам від 15 до 69 років. Наші земляки стали одними з найстарших. Одразу по приїзду Віталій Вдовкін та Юрій Приймак поділилися своїми враженнями та емоціями з нашою Оленою Гук. Ексклюзивний матеріал далі. Трохи менше півтони в сумі підняв 65-річний Віталій Вдовкін, а Юрій Приймак лежачи вижив власну вагу – 90 кілограмів. Між іншим, обом далеко за 60. А чоловіки невпинно тренуються та здобувають перемоги на чемпіонатах з пауерліфтингу. В нашому возрасті для нас це кураж. Коли ми ходимо на помост, коли нас об'являють, що це люди, які ще пам'ятають Йосипа Виссарионовича Сталіна, і хорошо пам'ятаю Хрущова, і коли нам в залі аплодують, можете представити, що це таке. Ну, а якщо серйозно, то для молоді, от примір для молоді. На Кубку Європи Віталій Вдовкін змагався у триборстві. Присів з вагою 175 кілограмів, вижив 85 та зробив станову тягу в 190. Його підопічний змагався у жимі лежачі. Кожному спортсмену віддавалось по 3 підходи, враховувались найкращі, а от за помилки вихід скасовували. Знімаємо штангу. Вот он снял сразу, ложит и сразу начинает жать, без команды. Это ошибка грубого. И без команды ложит штангу. Вторая ошибка. Отрываются ноги, когда жмет. Давай, сразу ложи. Давай, ложи. Отрывай ноги, отрываются ноги. Ноги отрываются. Нельзя ж потрывались ноги. Потом дальше перекос может быть. Перекос штанги тоже. Вот такой вот перекос. Он бывает так, и вот так все. Вот это тоже не считается.
Спортсмени зізнаються, енергію черпають в сім'ях. Дружина Віталія Вдовкіна молодша за нього на 30 років, а синові 6. А Юрій Примак – дідусь. В пауерліфтингу всього 3 роки. Щоправда, жоден з ветеранів пенсіонером себе не вважає. Кажуть, виступатимуть, допоки вистачить сил. 90 років виступати. Я даже вот говорил, когда... Ну, правда, вот так вот будем идти. Будем выйти вот так вот, помогать друг другу, но штангу будем поднимать. Потому что, во-первых, это наша жизнь, это наше, как говорится, это все наше. Сейчас, на сегодняшний день, это адреналин, который нужен для молодости. Зараз у поважних пауерліфтерів пауза. За тиждень почнуть готуватися до наступних змагань. У вересні – чемпіонат світу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож бажаємо нових перемог нашим спортсменам і берімо із них приклад. І, звичайно, не забувайте дивитися телеканал «Віта». Живий телеканал нашого міста щодня о 19-й. Говоримо лише про актуальне. Уже за мить про спеку на день завтрашній. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі до 15-17 тепла. В день стовпчики термометрів сягнуть 27-29 вище нуля.